якась де, де виникла насправді дві неділі тому. В мене повірила моя подружка, з якою ми познайомилися також в цьому місці. Вона сама з Миколаєва. Вона дві неділі тому дала мені ідею провести, вона з таким захватом сказала, що в них в Миколаєві проходить флешмоб жіночності, і чи не хочеш ти провести щось для ваших жінок? Чи має ваше місто аналоги цього? Я сказала, що аналогів поки немає. Ну, я не чула. Було багато гарних подій, але флешмоби в наше місто якось мало проводить. Тому все-таки підтримка моєї подруги заставила мене щось зробити, провести цей флешмоб для жінок, об'єднати, познайомити і провести якісь потім гарні заходи. Можливо, транспортувати цей флешмоб для потреб саме жінок нашого міста, познайомити, розповісти про свої таланти і взагалі подарувати одного одному гарний настрій, посмішки, робитися гарною особою. Флешмоб придумала психолог жінка, дружина, мама Ольга Валяєва, яка підводила підсумки перед своїм днем народження 1 серпня, підводила підсумки свого життя і вирішила змінити світ себе. Тобто вона запропонувала свій день народження, може символічний для кожної жінки, це перед 30 років. Вона зрозуміла, що потрібно дійсно щось починати робити. І це вона хотіла зробити для жінок, про жінок. Порадувати одного одного, знайти одного одного в цьому місці. Тобто в нинішній час, виходу деяких соціальних мереж, можливо, дехто не має можливості побачити вживу, поділитися своїми талантами, своїми думками, розвинути щось на благо цього місця. Я вам зараз пропоную просто пройтися, прикрасити місто, познайомитися, поспілкуватися і потім далі вирішити, в якому форматі ви хочете побачити далі, можливо, навіть дати і так далі. Бо дві неділі тому я навіть не знала, що потрібно жінкам в нашому місті. Зараз я сподіваюся на вашу підтримку і на те, що ви дійсно креативні, творчі і ви допоможете цьому і може дійсно щось придумати навіть своє, те, що я не зможу реалізувати.